Армія гідності розгортає крила. У рамках громадсько-політичного руху Валентина Наливайченка «Справедливість» почали діяти загальнонаціональна програма захисту воїнам «Патріота» та членів їх сімей. Її мета – консолідація справжніх воїнів у зоні бойових дій, а не тих, хто лише має на руках посвідчення. Окрім цього, Армія гідності покликана забезпечити наших захисників усім необхідним для оборони України на передовій та надати інформаційну та юридичну підтримку тим, хто повернувся з війни. Презентував програму дніпропетровцям екс-командир штурмової групи батальйону «Донбас» Тарас Костанчук. Демобілізовані бійці АТО знають про боротьбу та справедливість не щоток. Для них це не абстрактні поняття. Це люди, які вміють діяти за чітким планом, не бояться несподіванок та гостро відчувають, хто правий, а хто лише популіст. І саме захисники мають право диктувати нинішній владі, в який бік рухатися Україні зараз, вважає Тарас Костанчук. Щось в державі не так, щось не працює в владі. Немає цього великої подяки до людей, які воюють. Їх, на них не звертають фактично увагу. Немає реформ. В проєктах армії гідності ми об'їхали 12 областей, вже об'їхали, і протягом найближчого місяця ми об'їдемо ще 12-13 областей. Охопимо всю Україну. Тарас Костанчук презентував дніпропетровцям загальнонаціональну програму захисту воїнів-патріотів та членів їх сімей «Армія гідності» за підтримки Валентина Наливайченка. Вона покликана забезпечити бійців АТО усім необхідним для оборони України на передовій та надати підтримку тим, хто цього потребує. Дніпропетровщина теж приєдналася до армії гідності. Как программа «Армия достоинства» мы помогаем не только бойцам, которые сейчас на передовой, а и тем ребятам, которые, вернувшись оттуда, хотят получить и восстановить свои права и получить льготы от государства. Поэтому они могут смело обращаться по телефону нашей горячей линии, и мы будем им помогать. Мы не только помогаем юридически, но также хотим объединить вокруг себя всех волонтерские организации демобилизованных бойцов. Будь кто розуміє, що в державі треба щось робити, щось міняти, що влада цього не може зробити. Ну, або не може, або не хоче, ми вже цього не знаємо. Ми кажемо, давайте діяти разом. У вас є якісь проблеми на місці, в області якийсь чиновник негідник, є людина, яка, ви всі знаєте, що він хабарник, якийсь там злодюга. Давайте разом діяти, разом його знімати, впливати на міністерство, впливати на уряд, впливати на Верховну Раду. Сила в єдності. Це українці довели власним прикладом. Справедливість Валентина Наливайченка закликає не забувати про це, гуртуватися та змінювати країну на краще. Адже ніхто замість нас цього не зробить. Олександр Височин та Андрій Райський. Новини 9 каналу.